перший капремонт за півстоліття. Нові палати, сучасні маніпуляційні кабінети, все необхідне обладнання, приймальне відділення лікарні швидкої допомоги тепер як нове. Реконструкція його тривала понад 4 роки. Як виглядає тепер, Альбіна Гриненко все бачила. Нові апарати ШВЛ та МРТ, цифрові рентгени, комп'ютерні томографи і палати динамічного спостереження, а ще сучасне обладнання для гастроскопії. Приемное отделение, отделение экстренной неотложной медицинской помощи – это ургентно функционирующее отделение, которое работает 24 часа в сутки, имеет в своем составе реперфузионный центр, имеет в своем составе круглосуточный травматологический пункт. Приймальне відділення лікарні швидкої допомоги відкрили після тривалої реконструкції, і воно вже в повному обсязі приймає пацієнтів. У закладі кажуть, загалом відділення розраховане на 150 людей. Тут і проводять операції, а відтак надають усі умови для реабілітації. Ми знаходимося в палатах досуточного наблюдення пацієнтів, де пацієнти проходять як передопераційну, так і постопераційне час перебування. Усе своє життя ходить саме до цієї лікарні Наталя Яківна. Каже, за останні 50 років капремонту і не бачила. І такими змінами задоволена. Адже все змінилося. Інтер'єр змінився, і взагалі, мабуть, і обслуговування зовсім інше. От, тому що, ну, швидко все відбувається, оформлення і прийом хворих. Дуже благодарна лікарям, які приїхали на визов, встановили діагноз, і діагноз цей підтвердився. От, і тепер моя подруга, мабуть, у лікарів безпеки. Окрім того, повністю відремонтували перший поверх лікарні, оновили фасад будівлі, встановили пандуси та ліфти. Утім, роботи триватимуть. На черзі ще 4 поверхи медзакладу. Ми збираємося в цьому році осуществляти капітальні ремонти не тільки тут, продовжувати реконструкцію, покупку медичного обладнання, але також ще в 5 лікарських закладах. Капремонт приймального відділення тривав майже 4 роки. На нього витратили понад 85 мільйонів гривень. Альбіна Гриненко та Олександр Довгань. Деталі.